Це Ірина Геращенко, співголова фракції Європейської солідарності. Ірина зараз знаходиться в Херсоні. Пані Ірино. І ще є Марія Іонова. Ви не разом. Вітаю, Марія Іонова. Дякуємо. Дуже дякуємо, дорогий колего. Справа в тому, що у нас Марія не тільки державний діяч, політикиня, але вона ще і водій нашої волонтерської машини. Я тільки хотів зауважити, що Марія ще за кермом. Ну, вона зараз стоїть. Ми не порушуємо правил дорожнього руху. І з Херсонщини ми вже переїхали на Донеччину, але дійсно мали два дуже таких важливих дня. Спілкування з українськими військовими, з українськими волонтерами. І хочемо сказати, що на Херсонщині сьогодні дійсно справжнє гуманітарне лихо. А в понеділок, саме сьогодні, там відбувався виїзне засідання екологічного комітету парламенту. А голова штабу, створеного урядом, це міністр внутрішніх справ Клименко, наводить страшні цифри цієї катастрофи, тому що росіяни, рашисти, вони по суті заблокували сьогодні евакуацію цивільного населення з підтоплених пунктів на окупованих селищах на лівому березі, і більше, на жаль, 10 українців загинуло, більше 40 вважаються зниклими безвісти, але на щастя, більше 3700 українців з підтоплених населених пунктів вдалося евакуювати. Ми з Марією дуже багато спілкувалися з рятувальниками, з поліціантами, з військовими ці дні. І усвідомлюємо той перелік сьогодні ключових запитів, які є в регіоні, і з якими треба звертатися до міжнародної громадськості. В першу чергу, є величезне розчарування в діях гуманітарних міжнародних організацій. Це ненормально, що МКЧХ абсолютно не виконує свої засадничі місії, не бере участі в евакуації громадян з підтоплених населених пунктів. Ну, так само, як бачимо Ялову Організацію Об'єднаних Націй. По-друге, ми бачимо величезні потреби, якщо сьогодні от українці згуртувалися і передають Херсонщині тисячі тонн продуктів, води, ліків, інших необхідних речей. Тільки наша команда Європейської солідарності за цей тиждень завезла більше 150 тонн гуманітарної допомоги. І не тільки є, ще й човни, одяг, взуття, от все необхідне. І тут Україна демонструє найвищий ступінь згуртованості. Але є потреби на завтра. От уже завтра, грубо кажучи, за 10 днів, за 2 тижні, коли вода спаде, будуть необхідні і насоси, і інше знаряддя для того, щоб вже приводити до ладу територію, яка звільниться від води, будуть потрібні мобільні крематорії, тому що сьогодні ми бачимо величезний буде мор тварин, і потрібно буде їх утилізувати, щоб не було лиха, не було епідемії. Марія, вибачте, будь ласка, я хотів вас запитати. От ви сказали, що привезли понад 150 тонн гуманітарної допомоги. Це тільки ви привезли. Загалом її б туди десятки, вже, мабуть, тисяч тонн приїхало. А хто координує зараз? Хто за цим стежить? Ну, не хотілося потім побачити знову черговий раз оповідки про те, що десь ця гуманітарна допомога, як там в Запорізькій області або в Дніпропетровській, з'явилася не там, де треба. Ви знаєте, наша команда, як Ірина зазначила, дійсно за ці дні привезли більше 150 тонн. Це і фонд Порошенка, і наші організації з Черкаської і Київської областей, також небайдужі волонтери, а це громадська організація, наприклад, Варта і інші. Знаєте, дуже багато знайомих навіть зустрічали, коли ти їдеш і бачиш, що ми тут, а ми розгружаємо, або ми грузимо, або ми щось знаходимо. Але взагалі координує цю роботу, звичайно, керівник військово-цивільної адміністрації. Ми знаємо, що коли ми якраз були, там був міністр внутрішніх справ, ви знаєте, так дуже зворушливо, коли ти спілкуєшся з нашими рятувальниками, з поліціантами, з співробітниками МЧС, бо вони навіть в таких ризикованих умовах, вони дуже довгий час приділяють увагу розмови з людьми, які, знаєте, бояться евакуватися, вони бояться залишити свої домівки. Говорять, що там вода спаде і піднімається там на деякі вищі поверхи, щоб перечекати. Тобто, яка ця небезпечна робота, і дійсно, от Ірина сказала про Міжнародний Червоний Хрест, якраз ми наразі складаємо листи, які підпишемо
максимально депутатами всіх різних фракцій. Черговий лист, мені здається, це вже буде десь 9-й лист до Міжнародного Червоного Хреста, для того, щоб вони все ж таки виконували свою гуманітарну місію, і принаймні вони не будуть там самі, звичайно, там з ними будуть рятувальники, але для нас це як сигнал безпеки, щоб хоча б окупанти бачили, що є представники міжнародної місії. Не так, як теж ми з вами пам'ятаємо на початку повномасштабного, де ми просили, щоб вони і були присутні і під час гуманітарних коридорів, а також на блокпостах. Ще, знаєте, дуже так актуально, коли ти сам спілкуєшся, на власні очі все бачиш, і ми теж будемо запрошувати наших міжнародних друзів і гостей, які, знаєте, все ж таки недостатньо, ми вважаємо, була реакція їх на цей екоцид, на порушення звичаїв війни, тому що продовжується геноцид, тобто люди, якщо в Маріуполі люди гинули від нестачі води, від то зараз вони просто їх утоплюють. Да? Це страшні смерті, за які росіяни обов'язково будуть відповідати так само в Міжнародному кримінальному суді. І тому зараз якраз важливо дуже посилити наші дипломатичні сигнали про те, що не тільки посилення санкцій, які ми вважаємо недостатні, хоча б для прикладу в банківському секторі. Я вже не говорю про вторинні санкції, які просто дуже слабкі, і важливо, щоб всі ці лазейки були закриті, і країни розуміли, що на їх очах вбивають мирних громадян, цивільних, і за це немає ніякої відповідальності. Тобто це питання не тільки України, це, в принципі, питання безпеки і всього глобального світу. Скажіть, будь ласка, чи є якась можлива інформація з приводу того, що Україна ж зверталася разом з ООН до Росії, мовляв, пустіть, будь ласка, гуманітарні коридори, дайте можливість зайти рятувальникам. Є якась відповідь, взагалі про неї щось чути, тому що, власне, не знайшов жодної згадки про їхню відповідь за останні кілька днів? Я маю на увазі росіян. Я дуже уважно слідкую, по-перше, за заявами міжнародних гуманітарних місій, і бачимо, що Організація Об'єднаних Націй вчергове заявила занепокоєння, і те, що вона слідкує за розвитком подій, як будуть розвиватися після спаду води, після того, як вода піде, і тільки можна буде за тиждень там сказати, Організація Об'єднаних Націй вважає, яка допомога гуманітарна там конкретно потрібна буде в цьому контексті Україні. Ви задали дуже правильне питання. От коли українці так гуртуються і так щиро в непростих економічних умовах допомагають Херсонщині, дуже би хотілося, щоб ця гуманітарна допомога розподілялася справедливо. Ми дійсно з Марією були під приємним враженням від Херсону цього разу, тому що дійсно бачимо, що там є така згуртованість місцева, коли усвідомлюють відповідальність, щоб до постраждалих доходила ця гуманітарна допомога. І за це дійсно відповідає влада. Якщо говорити про нашу команду, то в нас там прекрасна абсолютна команда, офіс справи громад, які, по-моєму, 24 години на добу вантажить фури оці, вантажить тонни допомоги, яка приїжджає. І чим відрізняється їх робота, що вони, Херсон сьогодні дійсно забезпечений водою, продуктами, тут Україна дуже згуртувалася. Але навколишні села, постраждалі, де вода вже сходить, які знаходяться на звільненій території, ситуація гірша. І наша команда пакує такі продуктові набори, лікувальні медикаменти, такі пакети, і передає їх в ці населені пункти. І насправді дуже важливо, що буде потрібно завтра. От ще раз наголошую, що ситуація розвивається дуже динамічно, і вже завтра буде такими ключовими викликами – це утилізація дуже великої кількості загиблих тварин, це необхідність оцих відкачуючих воду насосів, це велика сьогодні є загроза забруднення води, тому такі очисні таблетки для очистки води. Все це буде дуже актуально. Я перепрошую, я б змушений подякувати вам і Марії. Дякую. Вибачте, будь ласка, наш чай в ефірі добігає кінця. Я вам бажаю успішної поїздки далі. Дякую за цікаву розповідь. Гарного вам дня, Ірина Геращенко. Дякую. І Марія Іонова з Європейської солідарності.